І поки в Україні посилюють карантин, у Великій Британії вже другий рівень послаблення. Вперше за рік до відкриття готуються магазини, кафе, салони краси та розважальні заклади. Яка ситуація з коронавірусом у королівстві, розкаже наша кореспондентка з Лондона Світлана Чернецька. У Великій Британії коронавірус відступає. Побоювання скептиків щодо зростання захворюваності через відновлення навчання в школах не справдилися. Статистика свідчить про стабільний спад епідемії. Якщо на піку в січні фіксували 1300 смертей від ковіду на день, то сьогодні майже у 30-ро менше. В уряді кажуть, це стало можливим завдяки тривалому локдауну та масштабній вакцинації. Ми побачили стрімке зменшення симптоматичних захворювань серед людей, які отримали першу дозу вакцини. Показник тримається на рівні 60% і на 80% зменшилася кількість людей, які після імунізації потрапили до лікарні з важким перебігом хвороби. Із цього ми робимо два висновки. Ці сироватки високоефективні, але не на 100%. Тому надзвичайно важливо отримати другу дозу вакцини. Це гарантує більший захист і на триваліший період. Епідемічна ситуація в країні дозволяє й далі послаблювати карантинні обмеження. Наступні на черзі – магазини, спортзали, перукарні та зоопарки. Кафе, паби та ресторани зможуть приймати відвідувачів, якщо мають столики на терасах. У понеділок, 12 квітня, я теж піду до пабу і обережно, але впевнено підійматиму пінту пива до своїх губ. Проте нам не можна розслаблятися. Ми бачимо, як чергова хвиля хвороби уразила інші країни і як розвиваються події там. Наступний крок – повернути глядачів до кінотеатрів, концертних залів та на стадіони. І задля цього в країні проведуть кілька тестових заходів. Зокрема, наступного тижня на футбольний фінал Кубку Англії допустять 20 тисяч вболівальників. Це чверть від заповнюваності стадіону Вемблі. А у Ліверпулі влаштують комедійний вечір. Глядачів тестуватимуть на коронавірус до початку шоу та через 5 днів після нього. Серед останніх нововведень – безкоштовні тести на коронавірус для усіх охочих. Відтепер двічі на тиждень можна здавати аналіз, не виходячи з дому. Йдеться про експрес-тести, які показують результат вже за 30 хвилин. І хоча вони не настільки точні, як ПЛР, та з їх допомогою сподіваються швидше визначати нові випадки уражень. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».